Ми вітання сьогодні у випуску новин «Час» 3 листопада. Дивіться про таке. Судові засідання тривають, допит підозрюваного. Нове життя – відремонтований садочок. До зими готові, теплосанація закладу. Врятувати дитину, повернути слух. У Мукачеві відбулося чергове слухання у справі вбивства Михайла Глеба. Допитали всіх свідків та підозрюваного, у свідченнях яких захисники потерпілої та прокурор знайшли ряд невідповідностей. Яких саме? Дивіться у сюжеті. На черговому судовому засіданні продовжили допит свідків. Свої покази дав батько підозрюваного. Він стверджує, тієї ночі син був удома, оскільки ввечері підозрюваний забрав батька із ресторану і відвіз додому. І майже до другої ночі вони разом з таксистом відпочивали у будинку підозрюваного. Він вас шукав ввечері? Знайшов вас? Знайшов. Він був сам чи не сам? Ні, приїхали. Таксі приїхали, забрали мене. Все забрали, не приїхали додому. Ще один свідок, охоронець ресторану, повідомив, що дійсно у ту ніч бачив, як підозрюваний приїхав за батьком. Пам'ятаєте година? Із 5 на 6 числа вже було по півночі, коли я дежурив там в кафе. І десь половина другої було, а то вже на 6. Я не знав. Він приїхав на машині, типу таксі. Там темно було, то я дуже. По якій годині приїхав на таксі? За словами підозрюваного, дійсно, вечір та ніч він провів удома. Але у своїх показах юнак багато чого не міг пригадати і часом плутався, коли вказував на час перебування у тому чи іншому місці. Ну, то було 9. Ну, десь так, примерно, по 8, може. Ну, точно не пам'ятаю. Тато не було до вдома. Не було. Тато до вдома, я йому дзвонив, він не піднімав трубку від мене. Я зібрався йти, бабка каже, не йди нікуди, кажу, будь вдома, кажу, бабка, не компенсируй мені мозги, кажу, я йду, кажу, тата для ради, бо кажу, я хочу рано виїжджати в обід, хочу їхати вправо. Я приїхав, він кажу, Василя, відвіз машину, я з ним просто можу і обратно кажу, збираюся на чистку. Коли я рішився збирати у город, то було 11 годин. Я пішов із дому, приблизно то було без 10-12. На попередніх засіданнях потерпіла розповідала, що перед Новим роком бачила підозрюваного біля своєї квартири та машини. Сам підозрюваний у свою чергу заперечив, що це був він. З якою метою ви прийшли? 12-й пішов. Я конкретно до вас приходжу додому. А що я робив? Стука вам у двері, як я чув, що ви говорили, буде правильно? Ви так казали, правильно? Правильно. Ну, а на якому етажі, де ви живете? Не знаєте, де ви живете? Я не знаю. І то не правда, так що не треба казати. Значить, я прошу, що я вас пізнала, діла питання. Ви приходили чи ні? До них додому? Ні, ніколи не приходили. А коло машини, коли я приїжджала додому, тоді теж ви стояли на другому боці. Ви думали, що там Мішико приїжджає. Я під'їхала, швидко паркувала, машина затемнена. Ви підійшли до мене, до машини. Я відкрила двері. Ви коло мене на метр були. Що ви теж хотіли? Що ви хотіли? Я такого не пам'ятаю, хто не може. Я вас двічі бачила, я вас запам'ятала. Все, я більше питань не маю. Я вас перший раз у відео тут викажу. Вже на наступному засіданні відбудуться судові дебати. Судові дебати – це остання стадія судового провадження перед виходом суду до нарадчої кімнати. Ну, останнє слово ще є обвинувачене, в якій безпосередньо в судових дебатах аналізується як прокурором, обвинуваченим, захисником, потерпілим, представниками потерпілої в ходу всієї справи. І в якій прокурор просить призначити покарання, яке саме вирішує орган досудового розслідування, саме прокурор. Прокурор попросив перерву для підготовки до судових дебатів, але сторона потерпілих так само має право просити, і сторона потерпілих буде просити пожиттєво. Наступний розгляд справи відбудеться 8 листопада о 10:00. А далі ще одна новина, яку ми не могли оминути увагою у цьому випуску. Президент України Петро Порошенко і Вселенський патріарх Варфоломій у Стамбулі підписали угоду про створення незалежної української церкви. На своїй сторінці у Фейсбук президент України привітав українців з цією історичною подією. У тій же соціальній мережі політолог Павло Нус зазначив, що тепер має бути зрозуміло кожному, чому у Вселенського патріарха прирівняли внесок Порошенка у духовний розвиток свого народу з працями рівноапостольного князя Володимира, попередника президента. Проти підвищення цін на газ, бензин та інші послуги в Мукачеві активісти зібрались на акцію протесту, обурені низьким рівнем життя в країні. Більше в сюжеті моїх колег.
Мукачівці вийшли на центральну площу міста перед будівлею ратуші на мирне зібрання. Висловлювали своє невдоволення роботою уряду. Для того, щоб люди заявили про своє відношення до політики влади, діючої в Україні. Тому що в соціальних мережах, в побуті, десь на кухні вони обурюються діями уряду. А для того, щоб ми зрозуміли, чи є вже критична маса тих людей, які незадоволені діяльністю цієї влади, нам необхідно якимось чином проявити себе. Люди кажуть, найбільше, що їх обурює, це підвищення цін в Україні. На сьогоднішній день з телеекранів нам заявляють, що все, що не робиться, все добре, що підвищення ціни на газ – це добре, що підвищення ціни на бензин – це необхідність, але нам не дають можливість якимось чином на це вплинути. І всі ті обурення, які ми висловлюємо, вони просто тануть, вони розчиняються в масі пропаганди. Я рахую, що нам необхідно вийти і сказати, що є ті люди, які не задоволені діяльністю цієї влади. Зокрема, присутні стверджують, один із останніх сюрпризів від уряду стосовно ціни на газ їх не дуже тішить. Адже зарплати, пенсії, інші виплати стоять на місці. Неможливо жити при таких тарифах, тому що у нас пенсії мінімальні, то єдина держава, якщо можна так сказати, що так знущається над своїми людьми. Яка людина витримає такі тарифи? Бо навіть ті, що працюють, не витримують, тому що у нас і зарплати не такі вже великі. Українці кажуть, ледве зводять кінці з кінцями і знаходяться на межі виживання. Адже такими діями уряду доведені до справжнього зубожіння. Першим кроком до встановлення миру в Україні стануть переговори в форматі «Будапешт-плюс» з лідерами країн-підписантів Будапештського меморандуму із залученням Верховного комісара ЄС та керівництва Німеччини. Про це Юлія Тимошенко наголосила у Стрию під час зустрічі з жителями міста, на яку зібралися близько 5 тисяч людей. Водночас, підкреслила Тимошенко, Україні потрібна сучасна контактна армія, яка б відповідала стандартам НАТО і належно фінансувалася. Мир повернемо і армію сильно побудуємо, запевнила лідер Батьківщини. В Ужгороді на пагорбі Слави відкрили меморіал загиблим воїнам на Донбасі. Автором меморіалу став закарпатський скульптор Василь Олашин. Майстер обрав пірамідальну основу меморіалу, що символізує карпатські ялини. Навколо композиції вмонтовані 6 рельєфів, що розкривають теми шкільного періоду, студентства, проводів в армію воїна, а центральний рельєф – це військові, волонтери і діти. Більше про подію дивіться у сюжеті. Зу годину, сам не знаю, де погину. На пагорбі Слави священнослужителі освячують меморіал загиблим військовикам у російсько-українській війні. Відкритий конкурс оголосили ще 2016-му. Його виграв скульптор Василь Олашин. Жінки теж, дівчата приймають участь. Це два піхотинці, такі теж є доброволець, волонтери, бачите, несе допомогу медичну, таку гуманітарну. На роботу пішло близько року. За основу автор проекту взяв у тому числі і закарпатські символи. В основу лягли отут ялинки, які навколо нас. Вийшла така пірамідальна композиція, трикутник у основі. І в той же час це така, як скала карпатська, повинна бути мати початок народження, життя взагалі, як такого. От я тому виніс на передній план таку стилізовану фігуру, яка держить дитину. Обирали проект саме військовики, але і тут без неприємностей не обійшлося. Про сам відбір ветерани війни дізналися в останню мить, і те з власних джерел. Цей пам'ятник єдиний, де десь хоча б є якісь військові, десь зображено, що це військовим пам'ятник. На освяченні присутні військовики, представники влади та громада міста. Враження від вигляду меморіалу розділилися. Як зовнішньо, мені не подобається досить вигляд цього меморіалу, але це пам'ять. Треба десь вшановувати загиблих. Мій товариш Ваня Бабич з Перечина, він загиблий. Він досить був позитивною людиною, його досить... Багато слів можна про нього сказати. Зараз просто мені трошки сумно. Я розумію, що потрібно віддавати пам'ять, пам'ятати про це. І взагалі це дуже свята справа, яку роблять наші хлопці там на Сході. Є знайомі, є, які там були і ще є. Да, тому я дуже це пам'ятаю і буду пам'ятати на все життя. Пам'ять полеглих захисників шанували покладанням квітів, хвилиною мовчання та урочистим салютом.
Упродовж 10 місяців поточного року працівники груп реагування патрульної поліції, відділів і відділень Головного управління Національної поліції в Закарпатській області виявили 1096 водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. На правопорушників було складено і направлено в суд адміністративні протоколи за статтею 130 «Керування транспортним засобом особою, що перебуває в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння». Найбільше таких фактів з початку року виявила поліція Хуцького, Іршавського, Тячівського, Ужгородського та Бергівських районів. Найменше – на Воловеччині. Унаслідок зіткнення скутера з мотоциклом у Ясінях на Рахівщині шпиталізовано обох водіїв. Водій скутера, 16-річний мешканець селища Ясіня, рухаючись по вулиці Визволення, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху і допустив зіткнення з мотоциклом, який керував 29-річний односелець. Внаслідок зіткнення обидва кермувальники отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до районної лікарні. Під час медобстеження водій мотоцикла виявився в стані алкогольного сп'яніння. У Румунії затримали двох контрабандистів Закарпаття, що переправляли річку 67 пакунків з сигаретами. Невідомі пересувалися руслом річки Тур, несучи кілька великих пакунків, загорнутих в чорну плівку і з'єднаних шнурком. Після попередження прикордонників чоловіки покинули пакунки і намагалися втекти в напрямку території України. Все ж румунським прикордонникам вдалося затримати громадян України віком 30 та 27 років. Про подію було негайно проінформовано українські прикордонні органи. Інвентаризацією було виявлено 67 пакунків, яких було 39 870 пачок сигарет українського походження. На Закарпатті 18-річний юнак намагався перетнути кордон, запакувавши у підкрильники та паливний бак 515 пачок сигарет. Його затримали на пункті пропуску Лужанка. Сигарети та автівку горе-контрабандиста вилучили встановленим порядком. Сума оцінки сигарет склала майже 15 тисяч гривень. Транспортний засіб оцінили у 62 тисячі гривень, повідомляють у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. У найближчі дні черг з вантажівок на Закарпатті суттєво поменшує. Нагадаю, останнім часом на міжнародних пунктах пропуску, що оформляють вантажні автомобілі в напрямку Словаччини та Угорщини, виникають значні черги з фур. Основна причина черг на українсько-словацькому кордоні – це відсутність дозволів на міжнародні перевезення до Польщі і транзиту через її територію. Це стосується як вітчизняних перевізників, квота яких становить 206 тисяч авто при необхідних 280 тисячах, так і іноземних. Тому водії, котрі раніше їхали через Польщу, обирають варіант транзитного маршруту через Словаччину. Ще один чинник – це обмежений Польщею обсяг палива при перетині українсько-польського кордону, а також специфіка роботи словацьких митників, які оформляють за зміну не більше 100 авто. Та з 31 жовтня Польща виділила додаткову квоту для українських перевізників, тому в найближчі дні черги з фур на Закарпатті мають суттєво поменшати, повідомляють у прес-центрі Закарпатської ОДА. Нове життя отримав дитячий садочок «Веселка» у місті Рахів. Ремонтні роботи на завершальному етапі. ДНЗ, який був у аварійному стані, не тільки капітально відремонтували, а й добудували мансарду, аби розширити приміщення для додаткових груп. Що вже зроблено та коли запрацює дошкільний навчальний заклад, розкаже моя колега. Більше сотні дітлахів будуть виховуватися у капітально відремонтованому садочку «Веселка» у місті Рахів. Підрядні роботи на завершальному етапі. Залишилося лише облаштувати мансарду. Одну переселяємо, буде воно взагалі 4 групи, 3 буде відкриття 3 груп. На 54 дитини буде тут приміщення. 2 групи ми будемо мати на першому поверсі, як ви бачите, в цьому крилі одна група, і на другому поверсі 2 групи і фізичний зал у нас, і столова. Садочок, який облаштували у 1954 році у приміщенні колишніх військових казарм, збудованих за часів Австро-Угорщини, у 1991 році законсервували, бо був аварійним. Колись була двохповерхова, воно завалилося повністю, і тепер її йде відбудова, реконструкція і добудова другого поверху, тому що другий поверх у нас був дерев'яний, а перший поверх, ви бачите, він кам'яний, він устояв, а другий поверх у нас повністю завалився, то було ще покрито черепицею це приміщення, таке старе, і от вона тепер реконструкція і добудова другого поверху. Завдяки капітальному відновленню та реконструкції мансардного поверху садочок отримав друге життя. Ремонтні роботи, які стартували у 2016 році, провели за кошти субвенції на соціально-економічний розвиток населених пунктів Рахівщини, які отримали за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. В 2016 році ми отримали субвенцію з державного бюджету завдяки ініціативі
народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. В 2016 році ми отримали 2,8 мільйона гривень, зробили повністю реконструкцію, провели ремонтні роботи першого поверху. Цього року ми отримали 1,74 мільйона гривень державної субвенції. Плануємо закінчити другий поверх і вже цього року діточки будуть в новому приміщенні. На внутрішні роботи з міського бюджету у 2017 році виділили майже 1 мільйон гривень. А у планах на наступний рік – облаштування подвір'я садочку. Жодні морози не страшні. Тячівська школа номер 2 до зимового сезону готова на 100%. Тут провели повну теплосанацію приміщень та замінили систему опалення. Тож у яких умовах наразі навчаються діти – дивіться у сюжеті. Щоб діти не мерзли взимку, тут подбали ще влітку. У приміщеннях Тячівської школи номер 2 тепло та затишно. А все тому, що заклад повністю утеплили, а систему опалення оновили. В цьому році нам вдалося дуже багато зробити за допомогою Тячівської міської ради, громади в цілому, теплосанація нашого навчального закладу. Повністю замінено батареї. Повністю. Багато що зроблено для учнів перших класів. Налаштовано їм приміщення, окреме приміщення, де можливість є і займатися, відпочивати. Тячівська міськрада замовила для кожного з перших класів меблі. В школі навчаються понад 400 учнів. Умовами задоволені як педагоги, так і самі діти та їх батьки. Теплозатишно. У нас математика кожен день, та й учимо букви. Тут як вдома. Усі роботи виконали під час літніх канікул, щоб згодом не переривати навчальний процес. Фасад школи не просто утеплили, а зробили його більш яскравим. Ми провели термосанацію школи. Це гроші, які виділені Міністерством розвитку інфраструктури. На це було 1 900 000 плюс 10% співфінансування нашого бюджету. А ми, свого боку, ще то, що ми виділили, ми ще на поточний ремонт виділили 200 тисяч, де провели заміну полів, побілку у класах, заміну електрики і так далі. Опалення в школі ще не вмикали, адже тепло тут зберігають пластику, вікна та теплі стіни. А як прийдуть холоди, зможуть в школі ще й заощаджувати. Адже обігрівати вже утеплені приміщення завжди значно дешевше. В Ужгороді поліція затримала 43-річного таксиста, який займався сутенерством. Чоловіка затримали біля готельного комплексу в Ужгородському районі, куди він провіз двох жінок, що ніби мало надавати клієнтам послуги інтимного характеру, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Наразі чоловік перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. За скоєно йому загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. З 1 листопада на водоймах Закарпатської області почали діяти обмеження, пов'язані із зимівлею риби. Вони визначені наказом управління Державного агентства рибного господарства в Закарпатській області. Документ визначає ділянки на 12 річках Закарпаття, де з 1 листопада до 10 березня заборонений вилов риби та інших біоресурсів. Серед них, зокрема, 3 ділянки в Ужгороді та 1 в Мукачеві. 115 тисяч гривень. Саме така вартість слухового апарату, який потребує 5-річна Анна Шепа з Мукачева. Дівчинка не чує майже з народження. Батьки більше за все хочуть повернути дитині слух, та без допомоги сторонніх не впораються. Історію маленької Анни дивіться у наступному сюжеті. Анні 5. Вона дуже енергійна та допитлива. На її народження мама чекала цілих 15 років. І диво сталося, та ще й подвійне. На світ з'явилися одразу 2 крихітки. Однак радість від появи довгоочікуваних дітей того дня перемішалася зі смутком. Одна з дівчаток народилася з ДЦП, розповідає пані Вікторія. Ми народилися на 8-му місяці. Це для нас було і дуже радісна подія, і дуже сумна, тому що вони були недоношені. За рахунок того, її зразу забрали в реанімацію на штучне дихання легеній. Вона там пробула 5 днів на штучному вентиляції легенів, але потім з Божою допомогою вона частково почала видужувати, набирати вагу, і у нас через місяць-півтора виписали. Починаючи з 3 місяців, з дитиною займаються спеціалісти. Заради цього з маленькою Анною батьки об'їздили пів України і на що витратили десятки тисяч доларів. Однак, за їх словами, ні час, ні гроші дарма витрачені не були. Ті спеціалісти нам дуже допомагали. Я не знаю, якому б таке було положення, якби не вони, і от не було вкориговано. То, напевно, набитка не було. З допомогою цих всіх от хороших спеціалістів вона вже піднімається, вона вже навіть сама пускається ходити. Вона вже декілька кроків робить сама. Вона може їсти сама, вона жує, вона глитає, вона ложечкою їсть. Вона вже може попросити мене, і вона каже: «Мама, дай ам».
Да, і пити. Ну, вже от це все труд тих спеціалістів. Попри колосальні старання батьків та медиків, в один момент дитині стало гірше. У 10 місяців лікар діагностував у Анни туговухість 3-4 ступеню. Дівчинці одразу ж поставили слуховий апарат, та, на жаль, він недостатньо потужний. Ми довірялися всім спеціалістам, зверталися, то нам одні порекомендували, то нам другі порекомендували. Ті слухові апарати, що нам надає і держава, і ми тут приобрели, то вони повністю не поглушають її звуки. Вона високочастотних звуків не чує. І за рахунок того ми займаємося реабілітацією, їздимо у Львів, тому що у нас, на жаль, в нашій обласній лікарні немає сурдопедагога, щоб реабілітувати таку дитину. І в Одесі ми наблюдаємо це, то нам порекомендували слухові апарати Otikon. За словами лікарів, лише з цим слуховим апаратом дитина зможе повноцінно чути та нарешті почати розмовляти. Адже сьогодні маленькій Анні вдається розпізнати тільки 15 вивчених слів. Ми прошлий місяць були у Львові, ми приміряли ті слухові апарати, яких вона 2 метри від себе шепіт чула своє ім'я, поверталася. То рекомендували нам за місяць зібрати кошти, щоб встановили ті слухові апарати, тому що щоб розвити мовленевий, нам залишається півроку. 115 тисяч гривень – саме така вартість слухового апарату, який необхідно придбати для Анни. Мама дівчинки каже, ця сума просто непідйомна для їх сім'ї. Я дуже хочу звернутися до небайдужих людей, котрі можуть допомогти Анці достигнути своєї мрії, щоб вона могла, як всі дітки, танцювати, співати, спілкуватися, щоб піти в нормальну школу, займатися з усіма дітками. Лікарі кажуть, мовленнєвий розвиток дитини формується до 6 років, а звикання до слухового апарату відбувається приблизно за 6 місяців. Зараз Анні 5,5, а це означає, щоб врятувати її слух, апарат потрібно поставити у найближчий місяць. Батьки звертаються до всіх, хто має, бодай, якусь можливість допомогти маленькій Анні жити повноцінно, надсилати кошти на рахунок, який ви бачите на екрані. Метеорологи повідомили, коли Закарпаттям очікувати перших морозів та снігу. Плюсова температура і легкий туман, таким буде початок листопада, середня температура буде близько 1-7 градусів тепла, а от друга частина місяця запам'ятається Закарпаттям першим снігом та першими морозами. Це була остання новина вже завтра у підсумковій програмі «7 днів». Дивіться про таке. Летальні наслідки, кір на Закарпатті. Дорога дорога. Хто робитиме проект за 21 мільйон? Субвенційні кошти, відновлення соціальних об'єктів. На цьому в мене все. Випуск підготувала Ірина Грабко. Бажаю вам гарних вихідних та тільки гарних новин. Бувайте!